Відзначення 203-ї річниці від дня народження Шевченка в обласному центрі розпочалось із гімну України у виконанні Закарпатського народного хору. Після чого керівники краю, міста, силових структур, а також дипломатичних представництв поклали квіти до пам'ятника Великому Кобзарю під супровід творів на слова поета у виконанні Закарпатського народного хору. Вшановуючи пам'ять Шевченка, присутні згадували улюблені вірші поета, які хоч і вчили в школі, проте пам'ятають до сьогодні. Реве та стогне Дніпр широкий. Сердитий вітер завива, додолу верби гне високий, горами хвилі підніма. Кохайтеся чорнобриві та не москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. З шкільної програми можу сказати, як умру, то поховайте мене на могилі серед лісу старого широкого на Україні милій. Завершили захід священнослужителі, які відправили молебень за Україну та воїнів АТО, які кожного дня захищають східні рубежі країни від російської агресії. Також цього дня в обласній філармонії всі охочі змогли відвідати концерт «Слово Кобзаря через віки».